Сервери хоч і невидимі для звичайного користувача, але вони забезпечують виконання багатьох побутових задач. Наприклад, для того, щоб людина розрахувалась банківською картою в супермаркеті, дані про це повинні пройти обробку на серверах. Те саме трапляється, коли ми, наприклад, публікуємо допис у соціальній мережі. Транзакції, які проходять в реальному часі, тобто це обробка карточок, це обробка всіх постів, які постяться в соціальних сетях, все обрабатывается на серверах. Компанія Lenovo является производителем как серверного оборудования, так и систем хранения данных. Кожного року спеціалісти компанії Lenovo проводять такі зустрічі зі своїми клієнтами, аби дізнатись про їх потреби та презентувати нові продукти та технічні рішення компанії. Саме на таких зустрічах клієнти дізнаються, що компанія розроблює та створює не лише гаджети на кшталт телефонів та планшетів, а й фундаментальні технології. Цього разу IT-спеціалісти презентували сервери Lenovo Sync System. Це перший бренд, випущений вже іменно Lenovo, тому що предыдущий бренд, який був у Lenovo, був куплений у компании IBM. Вот. А Sync System – это уже бренд, и это уже продукты, которые выпущены именно компанией Lenovo. Особенностей достаточно много, да, в основном там технические, различные там технологии, которые обеспечивают надежность этих продуктов, быстродействие этих продуктов, там, мощность и так далее. У Дніпровському регіоні Lenovo співпрацює із компанією «Дніпротехноцентр». Один із напрямів її роботи – побудова апаратної архітектури для виконання певних задач. На зустрічі представники Дніпротехноцентру показали, як можна, користуючись новинками від Lenovo, ефективно побудувати великий дата-центр корпорації або фінансової установи. Окремий акцент сьогодні ми зробимо на построение архитектуры, аппаратной архитектуры для системы управления предприятием Oracle и Business Suite, которая успешно функционирует у одного из наших заказчиков в течение 3 лет. Система построена на базе оборудования технологии Lenovo, а также компании IBM. 3-летний период эксплуатации, безбойный, безотказный. Я думаю, что это мало кто может показать, тем более в регионе. Аліна Елефтєрова, Макс Бодріченко, новини 9 каналу.